Всем доброго дня. У нас дома продолжується. Потрібно солярку сьогодні вивезти. Набрала 200 літрів, щоб каністрами не кататися. Ще швидко заправимо. Наш каток рубящий. Все працює. Оце проблема в циліндрі. Ми його зняли. Потекла одна гайка там. Дечета віддали токарю, зараз переточить її. Нову різьбу поставив. І в обой. Беру насос і на поле їду. Заправляємо ліду. Десь на сьогодні не вистачає солярки. Десь літрів 10 бере на гектар. Я думаю, це можна вистачити. Ми на полі, комбайни працюють, вже трошки набили. Вже машину, щоб прицеп поставилось добити. Поставили одну машину там і другу там якраз. На виліт. Там вирвуюся, потім сюди йде. Хватає кущі. Пущі повний бункер доходить. Кілометр 300. Що в ліди, що по лісі. Я за ліду дивлюсь, трошки є втрати по нажаткою. Тут, ну, коротше, є трохи. У цьому році у нас дуже багато пустого. От дивіться, вроді все всипане зерном. А дивіться, воно все щупле, пусте. Нема ні одного повного. На багатенько. Все. Все пусте. Оце якісь ще болі-міні. І трохи вона нас б'є. По мінімуму так виставили. Але трошки є. Взагалі в цьому році замітив. Ті, хто сіяли густу норму, той виграв. Ми десь таку середню посіяли, десь 60 тисяч. То в принципі так. Терпімо. Що посіли 70, я думаю, навіть більше виграли, більше був вирожай. Ну і плюс посів, видно. Там немає, метра три, нічого не кинуло. Як, воно кинулося, мабуть, всяку землю, і не зійшло, і такий батенько. А ось зовсім рядка немає, метрів 20-30. Замітив, там рівніше було нормально, там і вирожай більший, десь за 30 давало, а сюди ходимо на склон, тут і піски пішли, то урожай менше і сходи хуже вийшли. Взагалі, воно пусто. Вже вітер. Взагалі, воно нічого немає, аж бурян виріс. Ну, де нема, то здорові кошики. А так, я так зайти. Так, середненькі, невеликі. Ну, 20 точно буде, я думаю, може навіть трошки більше. 30 не буде. Хоча там вначалі давало десь около 30. А сюди менше, менше, а там від посадки десь за дві жатки взагалі нічого не буде. Плюс там пісок.
вечора. Тут залишилось гектарів за три. Швидко оберемо. Полісся обере, Ліда вже уїхала до комбайнерів. Це полісся по місці знайомий живе. Якщо швидко нам обере. Якраз машина. І втра так на запасі. Я думаю, що десь водом все влізе. Вони тут рядом переїжджуть. До других обирати вже. Полісся добре обирає. Покажу десь так. Метрів 30. Він казав, є воно сімочка, але вона вся пуста. Батенько пустоє. Десь по 23-24. Десь так дало воно. Небагато в цьому році. У нас, в принципі, в цьому році на всі так і обирають. По 25 це максимум. Плохо трошки вона посіяла, плохо розклала. Дуже мало було опадів. Ми сіяли, оце поле, могила напротив. Коли це ми сіяли 10 днів, дощів так і не було, так і щось в сухій землі сидить. Я прийду подивлюсь ще раз. Тут трошки є до амброзії, де-не-де. Так, такі окошки показував вже. Ну, сонячник сухий. 6,2 влажності ми мірили вчора було. Хоча там спочатку саме зерно сухе, але серцевинка така, як мокра, як сировата. Туди вниз там взагалі було все сухе. Хоча показував 6,2. Навіть можна було трошки раніше вбрати його. Але ми так чекали. Комбайн, машини. Цікаво, яка у вас ціна доставки. У нас беруть машини 450 гривнів, 30 кілометрів їхати. Це вони беруть по 21 тонну, більше в них не влазить. Що цей 2600, той 21 бере 450 гривнів. Без солярки, це просто. А це наше поле, як я казав, могила, яке ми сіли днів 10 назад. То в сході немає взагалі. Подивлюсь. Де воно там? Ага. Ось. Одна зернинка була. Ну, нічого нема тут. Навіть не наклюнулось. Та вічок воно в сухій землі сидить. Нема влаги. Так що ми це посіємо, що це посіяно 2 неділі, грубо говоря, назад, що це буде посіяно через пару днів, через тиждень, зійде однаково аж в листопаді, в кращому випадку. І дощів не показує. Дивився там, на 10 днів вперед нема дощів. Так і потихеньку наша уборка завершується. Чекаємо, нема циліндра, нема де купити рекомплекта. Шукаємо на циліндр для цього. Яка така рубища. Зараз ми швидко заходимо і зразу дискуємо. Сімочка така доволі крупна, я б сказав. Ну, натуру не знаю, ми якось не перевіряли. Ну, крупненька сімочка. Сорність теж невелика, іде середня сорність йшла. Матенько битого було від Ліди. Полісся не так убирає, він набагато. Не то частіше, не так б'є. Не так б'є, в принципі, це саме головне. Бо Ліда щось трошки било в цьому році. Чи пересушено сильно.